Вітаю вас, глядачі інформаційного порталу «Золочів.нет». З вами я, Наталя Гевко, і сьогодні моїм співрозмовником є керівник Федерації боксу Львова Андрій Котельник. Вітаю вас, пане Андрію. Доброго дня. Розкажіть, будь ласка, про свої боксерські досягнення. Срібний призер 27-х Олімпійських ігор в місті Сіднея, Австралія 2000 року та трьохразовий чемпіон світу за версією WBA серед боксерів-професіоналів. У 2014 році закінчив професійну кар'єру, зараз очолюю Федерацію боксу міста Львова, розвиваю молодих перспективних боксерів, виховуємо підростаюче покоління майбутніх олімпійців. І також відкрив 2 роки тому першу академію боксу свого імені. Так, ви є засновником боксерських шкіл. Розкажіть, будь ласка, про це детальніше. У нас є академія боксу, де діти в нас тренуються. Ці діти, які показують хороший результат на певному рівні, вони мають змогу, незалежно, чи це з нашого регіону, чи з іншого, вони можуть в нас навчатися, проживати, харчуватися, а в нас тренуватися. А чи можете розказати про свою сім'ю? Про сім'ю можу розказати. У мене три доньки, двоє маленьких, одна вже старша дівчинка, їй 14 років, середній 5 і менший 2 роки. А чому йдете на вибори саме з вартою? Ну, тому що варта – це не слова, це дія. Ми діємо, і все, що я до цього розповідав, це то, що я зробив до того, до чого я зараз іду. Тобто я можу набагато більше, будучи депутатом, можу також залучати кошти з обласного бюджету для того, щоб не тільки бокс, а й, зокрема, спорт розвивався в нашому регіоні. А які цілі перед собою ставите у політиці? У політиці допомагати дітям, які займаються не тим, чим потрібно, щоб не бігали по підворотням, а займалися спортом. Тому що спорт – це дорога в майбутнє. А що б ви побажали нашим глядачам? Щоб були здоровими, займалися спортом і ставили перед собою найвищі цілі.